І ми влаштували біля дому ось таку грядку, на якій будемо вирощувати пряні, ароматичні, запашні, духмяні рослини. І в першому рядку ми посіяли декілька сортів м'яти. Деякі тут золотий ювілей, м'ята перцева і там дві меліси, два сорти. Деякі з цих рослин вони багаторічні, тому тут ми очікуємо лише на сходи. І потім восени або весною їх звідси будемо пересаджувати. Також посадили грибну траву. Вона на упаковках виглядає по-різному, а назву має одну. Ось вона входить до складу хмелі-сунелі. Також я на упаковці прочитав. Потім будемо пробувати вирощувати аніс, чабер городній і чабер пікнік. Далі в нас іде базилік зелений, базилік фіолетовий, базилік зелений гвоздичний, базилік лимонний і базилік фіолетовий темний опал. Ось така грядочка. Кому цікаво, що у нас вийде, підписуйтесь на наш канал. Я обов'язково вам покажу сходи і як ми будемо потім застосовувати ці рослини. Дякую всім, хто дивився це відео. І до зустрічі!